Вже цієї неділі, 21 квітня, християни Західного обряду святкуватимуть одне з найбільших церковних свят – Воскресіння Господнє. До святкування Великодня вірники готуються дуже відповідально. Кажуть, дотримуються посту та намагаються не пропускати жодної літургії. Адже, за їх словами, дуже важливо зустрічати Воскресіння Господа з чистою душею та помислами. Для мене найважливішим є те, що у Великий тиждень я особисто переживаю, що Ісус жив заради мене, помер заради мене. І в цей тиждень я йду за Ісусом туди, де Він був, у Олийний сад, на страждання. І це для мене набагато важливіше, аніж приготування страв та скільки людей прийде в гості. Духовні переживання цього тижня є дуже важливі. Я разом з Христом хочу переживати радість Воскресіння. Я, наприклад, ходжу на службу того, що Ісус Христос без Господа Бога не можна прожити, бо Господь Бог наш, ну як казати, повелітель, цар і все. Мені дуже Господь Бог допомагає, бо якби я не молилася, не ходила до церкви, я могла, не могла видержати те, що я маю, і нести свій хрест. Готуються до Великодні віряни не тільки духовно. Кажуть, за традицією, прибирають в оселі та готують святкові страви, очікуючи гостей. Адже Великдень – родинне свято, коли є хороший привід, щоб усією сім'єю зібратися за одним столом. Обов'язково треба очистити свою душу, посповідатися, попричащатися. І так, не тільки Пасху спечи, але треба спочатку про душу подумати. Традиційний атрибут свята – це Великодній кошик. Для багатьох це є чи не найголовнішим етапом святкування. Чим наповнити Великодній кошик, кожен вирішує на власний розсуд. Обов'язково ставити Пасху, яєчка. Ну, там вже м'ясо якесь, ковбасу, сир. А більше тільки не треба ставити ніякі тропічні фрукти. Священнослужителі кажуть, до Великодня віряни готуються впродовж 7 тижнів Великого посту, одного з найсуворіших постів. Саме стільки часу провів Ісус Христос у пустелі. Вважається, що у ці дні душа вірянина має співчувати стражданням Господа, котрі пережив Ісус Христос у людській подобі в останні дні. За словами отця Євгена Фізера, літургія, під час якої освячували миру, теж є певною підготовкою до свята Великодня. Є підготовкою до Великодня, тому що збирає, можна сказати, цілу спільноту цілої дієцезії священників, вірних, які разом моляться, прославляють Бога. Господь завжди дивиться в наше серце, яке воно. Дуже часто ми зводимо підготовку до такого зовнішнього рівня, лише поприбирати потрібно, щоб було чисто в наших домівках, в храмі. Це все дуже важливо, але в першу чергу тут моє серце, якщо ми посповідалися, я, наприклад, сьогодні посповідався. Отець Євген Фізер додає, останній тиждень перед святкуванням Великодня називається Страсною Седмицею. Це день посилених молитов, перебування думкою разом із Ісусом і приготування до найвеличнішого свята Воскресіння Христового, яке цього року християни Західного обряду відзначатимуть 21 квітня.